песчано-солевое судище. Для порівняння, за осінньо-зимовий період минулих років використано 23 813 2019 2020 31 074 2020 21 3771 2021 2022 19 930 2021 2022. За необхідністю підрядником буде укладено додаткову угоду на постачання додаткового матеріалу. Для роботи планується з експлуатаційного утримання в осінньо-зимовий період підрядним організаціям буде задіяно 225 одиниць спеціалізованої техніки, із них піскорозкидачі 73 одиниці, автодрейдери 22 одиниці, фронтальні навантажувачі екскаватори 45 одиниць, бульдозерів 6 штук, роторні снігоочищувачі 2 одиниці, трактори з відвалом 21 одиниця та автомобілі з відвалом 56 одиниць. За кожну територіальну громаду закріплено відповідальну субпідрядну організацію, виконавці робить цього 14 їх, з відповідальними особами, які ви бачите на слайді, та з контактними номерами телефонів для оперативного вирішення питань. Ця інформація буде висвітлена на нашому офіційному сайті. Щоденно до агентства надходить оперативна інформація щодо погодних умов від Полтавського обласного гідрометеорології. Між агентством та головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій Полтавської області затверджена інструкція про порядок обміну інформацією у сфері запобігання виникнення надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, що відбувалося через погіршення погодних умов.